Слов'янськ – місто, яке вважають західними воротами Донеччини. Місто, до якого знову хочуть прорватися ординці, котрі називають себе слов'янами. Вчора окупанти вдарили по приватному сектору Слов'янська. Московити били касетними снарядами. Це такі снаряди, які начинені капсулами. Вони розлітаються скрізь по території, розриваються, вилітає шрапнель і вбиває все живе. Ось, наприклад, один з таких прильотів. Люди кажуть, вчорашнє словами не передати. Смертоносний метал розлітався так, що спасу від нього на вулиці не було. Перебиті комунікації, комунальники лагодять мережі. Електрика тут наразі єдина з вигод. Води і газу немає давно. Я був в домі, мені повезло, я вовремя успів упасти на землю. І, ну, как бы, небольшой такой спуск, спуститься, я не знаю, как это назвать. А вот родители успели за секунду забрать в подвал. Просто повезло і все. Ось така маленька шрапнель, вона створена для вбивства саме людей, не знищення техніки, а саме людей. І касетні боєприпаси, вони заборонені у всіх цивілізованих країнах. Ви встигли сховатися хоч десь? Не хвилюйтеся. Не встигли. Якщо судьба, так вони такі. Ну, знаєте, ну, ховатись треба якось. Ну. Не успіваєш. Зайка, з удовольствием, да нікуди. Як воно без предупреждения, бух. Металевий лист. Пробиває просто, ну, наскрізь. Уявіть собі, що воно робить з людиною. Вон в кришу четверта, і з тої сторони дома п'яте. То бачите, яка щільність була? Тобто, ну, все живое знищили. Да. Кажуть, люди позагинули. От сосед тут загинув. От это, що, наверное, от это в огород упало, наверное, скосило соседа. Ось одна з капсул таких смертоносних залетіла сюди, прямо у двір. І ось на цьому місці загинула людина. Это невозможно. Это ж полетіли. Ну, скільки ж це може потрапити по людям, по живим бити? Ну, если мы выехать не можем, у нас денег нету. Так что мы должны делать? Вочевидь, ворог розраховував вбити якомога більше людей, адже обстріл стався після 6-ї вечора. Багато людей, містян перебували на вулиці. Бачите, і зараз скільки тут слов'янців. Вони їздять на велосипедах, ходять пішки. Тобто цей мікрорайон надто залюднений. Внаслідок обстрілу четверо мирних людей загинули. Десятеро зазнали поранень. Всі тяжкі, з осколковими пораненнями черевної порожнини, грудної клітини, кінцівок. Ну, всі в тяжкому стані. Ось такими, да, предметами були поранені. Це ми там наздирали. Так, наші хлопці один із таких уламків вчора знайшли в черевній порожнині. Про інтенсивність бойових дій на Слов'янському напрямку свідчить канонада. Ми працюємо тут вже понад півгодини, і вона жодного разу не припинялася. Тому звертаюсь до мешканців міста, не виходьте без нужди на вулицю. Сьогодні також повинні були почати роботу пункти видачі гуманітарної допомоги, але призупиняють цей процес до понеділка, далі по ситуації. Бережемо себе, тримаємось ми разом. Смуток людських трагедій затьмарює все. Та як би там не було, а Донеччина сьогодні відзначає ювілей. Донецькій області 90 років, і вона на весь світ заявляє: Донеччина – це Україна. З Донеччини Ігор Ловинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».